Здав апаратуру в ремонт, вона в зимою була в ремонті, але знову ж таки раз включили і щось там було недобре. І з 1 липня ми будемо показувати фільми «Під відкритим небом». Ну, для чого показуємо фільми «Під відкритим небом»? Для того, щоб люди, які працюють цілий день в полі, на городі, доять корови ввечері, або просто на роботі працюють свої ті такі метушні, ввечері вийшли на площу міста, чи на площу села, чи на берег річки, і подивилися фільм «Під відкритим небом». Фільми ми транслюємо на християнську тематику. Ну, можливо, ще ретро-стрічки будуть. Люди отримують задоволення, радіють, запрошують в інші села. Запросили цього року і Борсуки запрошували, і Нападівка запрошувала, і Синівці запрошували, і Іванківці запрошували. Білозірка само собою нам показувати. Ну, і як би там не було, роботи вистачає. Приємно, люди отримують задоволення, апаратурою нелегко там перевозити. Зараз в мене маленька машина, торік був бус, я приїжджав на берег, чи навіть в табір літній. На бусі ставив екран, чіпляв, транслювали, генератора включили, транслювали фільм, люди дивилися, отримали задоволення від фільму. Це все безкоштовно, це все для людей.